у 40 разів більше. Це показник кількості спожитих українцями антибіотиків цьогоріч. Чи то через пандемію коронавірусної інфекції, чи через інстинкт самозбереження українці спожили шокуючу кількість цих препаратів. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Безконтрольне приймання антибіотиків тягне за собою формування антибіотикорезистентності. І ми повинні, борючись з епідемією коронавірусної хвороби, уже зараз говорити про можливі віддалені наслідки цієї епідемії, які значно відобразяться на здоров'я населення і на антибіотикорезистентності. Значна кількість антибіотиків, в тому числі тих, які купуються в аптечній мережі, більшість не за призначенням лікаря. І тут фраза «самолікування може нашкодити вашому здоров'ю» є правдивою. Антибіотики необхідно приймати лише за рецептом лікарів. Не треба купляти їх в аптеці і їсти самим. В Україні найвища резистентність від прийняття антибіотиків. Це означає, що люди вживають антибіотики, тому що десь почули, десь хтось їм розказав. Це треба робити виключно за рецептами і порадами лікарів. Це амбулаторно, якщо відбувається лікування. Медичні заклади забезпечують лікування антибіотиками. У Тернопільській області кількість спожитих антибіотиків теж висока. Кожного року в нас є все-таки сезонність. Так, і кожного року з настанням холодів, і коли починаються хворіти на гострі респіраторні, вірусні інфекції і так далі, звичайно, споживання антибіотиків зростає. Цього року на фоні ковідної інфекції однозначно зросло і споживання антибіотиків. Якщо взяти по аптечних закладах, ми аналізували аптечне об'єднання, так ми бачимо по деяких антибіотиках, це і в 2,5, і в 3 рази виросло споживання антибіотиків. Наталія Марків просить людей не панікувати, коли заболіло горло чи піднялась температура, і не бігти одразу за антибіотиками у аптеки. А просить звертатись до сімейного лікаря, щоб той надав кваліфіковану медичну допомогу. Фактично антибіотики на віруси не діють. Антибіотики не діють ні на ковід, антибіотики не діють на грип. Антибіотики діють на бактерії, які виникають внаслідок вже фактично дії вірусу. І призначення антибіотиків має робити тільки лікар. За словами Наталії Марків, усі аптеки забезпечені антибіотиками та в достатній кількості. Будьте розсудливі та не наражайте себе на небезпеку, приймаючи препарати без призначення лікаря.